Чемпіонат України спортивного орієнтування у місті Мукачево проходив з 30 березня по 2 квітня. Вікова категорія учасників від 10 до 85 років, які приїхали з різних куточків України. Директорка Департаменту освіти і науки, молоді та спорту Закарпатської ОДА виступила з промовою під час нагородження учасників. Дякую за можливість бути сьогодні разом з вами. І дуже приємно, що саме тут, у нас на Закарпатті, рідному нашому краї, краї сонця, краї тепла, краї незламності, ви зібралися з усіх куточків України, приїхали сюди, зважаючи на те, що який у нас сьогодні стан. Але ви молодці, тому що саме через вас і ви будете далі творити Україну. Голова Федерації спортивного орієнтування Закарпатської області Георгій Фечо зізнається, що змагання такого масштабу в Закарпатті до цього проводилось більше 10 років тому. Мукачівщина приймала такі чемпіонати України, але останні такі змагання були в 2008 році. Вибрали Закарпаття так, як найбезпечніший регіон. Змагання проходило на трьох дистанціях – середня – навколо села Лавки, довга – навколо села Ділок та скорочена – на базі Сокдю США. В загальному для учасників відбулось понад 2000 стартів. Старти відбувалися 2 дні в лісових масивах на середній та довгій дистанції. І сьогодні безпосередньо по території Мукачева, це скорочена дистанція, була по парковій міській зоні. Тренери команд зазначають, що учасники були добре підготовлені та результатами, як і змаганнями в цілому, задоволені. Приїхали як і добре підготовлені спортсмени, тобто які вже претендують на призи, на якісь чемпіонати, на відбори. Ось також є новачки, які тільки перші змагання, це їхні, їм дуже всім подобається, тобто всі в захваті. Дуже хороші враження залишилися, як від довгих лісних дистанцій, так і від місця. Дуже гарна локація підібрана, особливо в місті, і повезло з погодою. Найскладнішим для учасників був 2-й день змагань. Тренери також приймали участь в забігах і стали прикладом для своїх підопічних. Я як тренер показав приклад своїм підопічним, зайнявши 3-тє місце по своїй групі. І моя підопічна, яка відбиралася в збірну України, так само сьогодні показала дуже пристойний результат. Також 3-тє місце, там все по секунду, тому ця дистанція виявляється найцікавішою, тому що тут секунди вирішують долю результату. Після нагородження нам вдалося поспілкуватись з учасницею, яка здобула 1-е місце у своїй віковій категорії. Класно, мені сподобалось, але важкі дистанції трохи. Командне, 1-е серед закладів позашкільної освіти. Найважкіше – це вчора, найдовші дистанції. Рельєф, в нас в Ковалі немає рельєфу такого, то тут гори такі. Учасники команд та їх тренери беруть участь у подібних змаганнях вже не вперше, та зупинятись на досягнутому не планують.